Будь ласка. Я йду. Рой, ти не можеш так зі мною вчинити. Рой! Послухай. А, так ти Рой? Рой, ти Рой? Рой, молодець. Рой, сидіти. Рой, голос. Голос. Ай, молодець. Молодець. Так, а, ти ж... зруйнувати через стіні сидітниці. Не ми, а ти. Молодець. Давай. Просто замовкни і поцілуй мене. Ай, йди до мене. Ой.